Сказав, що дружина гарно виглядає, а вона каже, ну а ти як руса туристом. Нас попросили зняти мікрофон. Наче відео цукору в рота налили. І тому ми купили листівочку з Афін і хочемо розіграти між вами. Всім привіт! Ми дісталися нашого пункту призначення, майже, ну принаймні країни призначення. Приїхали ми в Грецію, і шлях був довгим, летіли ми через Рим. Летіли ми Ryanair'ом, і Ryanair присилає інформацію, яка потрібна для того, щоб потрапити там в ту чи іншу країну. Так як ми летіли спочатку Ryanair'ом з Праги в Рим, а потім з Риму в Афіни Ryanair'ом, то він прислав два окремих документи, які потрібно заповнити для країни. Тобто могли запитувати. Відповідно, для Італії він прислав там форму на італійській мові. Нічого не зрозуміло, тому що ми по факту мали інший польот. І було незрозуміло, що з цією формою робити. Ну, ми її роздрукували, взяли з собою, на випадок, якщо запитають, потрібно буде заповнити. Але італійцям вона не потрібна, ніхто нічого не запитував, ми просто собі прилетіли і все. Можливо, із-за того, що ми прилетіли з ЄС і ми знаходимося в єврозоні, тому не потрібні ніякі такі папірці. А от на рахунок Греції, там трохи по-іншому. В залежності від того, яким шляхом ви прибуваєте, там, можливо, трохи різні форми. Але на офіційному сайті Греції, там travel якось називається цей сайт, ну, в будь-якому випадку вам авіакомпанія має надати ці документи, то в греків на сайті ви заповнюєте формочку. Невелика формочка, там прізвище, ім'я, відповідно, звідки ви їдете, куди ви їдете, де ви будете зупинятися. І це потрібно, головна особливість, що цю форму потрібно заповнити не раніше, ніж 48 годин до вашого приїзду. Тобто ми заповнили її позавчора, за 48 годин. Відповідно, в кінці цієї форми вони присилають вам на e-mail QR-код, таку формочку PDF-файлик. Ви собі його зберігаєте, можете в електронному вигляді. І в аеропорту показуєте відповідному інспектору. І він тоді вже призначає, ви йдете правий коридор, або йдете в лівий на тест. Тобто вони випадково беруть тести, там якісь маски з рота і таке, ну якось, таке, це те, що ми бачили. Але також по прибуттю в Афіни ми побачили, ну якби прийшла смс-ка, що у зв'язку з COVID-19 виборочні тести можуть бути зроблені на деяких людях. Тому нам пощастило, ми пройшли цю всю ситуацію, обійшли її. От, і зараз знаходимося в Афінах. Прокинулися ми в 3 ранку, зараз вже 7.20. Відповідно, ми вже більше ніж як 16 годин не спимо. І підемо зараз шукати їжу. Готель, в який ми заселилися, непоганий, прикольний. Посилання лишу в описі. Райончик тут. Там, де знаходиться цей готель, ми читали відгуки, що райончик такий дуже колоритний. І взагалі по відчуттях, коли ми приїхали в Афіни, то саме в місто, то таке відчуття, що ти знаходишся в Азії в якійсь. Дуже багато, якби душно. І все таке розмальоване, будинки такі, як наче ти десь в Азії знаходишся. От, квиток від аеропорту в центр коштував 9 євро на одну людину. І головна особливість його потрібно компостувати, там пікати, тому що вас потім не випустять на станції, куди ви приїдете. Ну, ось такий вид з вікна у нас, нічого особливого. Гарненький, уютний 4-й поверх, на який ми заселилися. Знайшли якесь місце поїсти, зараз підемо, поїмо, подивимося, що там дружина знайшла. Відвідаємо грецької кухні. Угу. Чим не їдеш? Гайда. Написано на 4 особи.
Добре, що не надий, але він манюсенький. Да, 300 кіло. Це середня вага. Ну, він наскільки? Ми 75? З тобою в 100 біжаємося. Да. Пішли їсти. А це так одягнувся? Сказав, що дружина гарно виглядає, а вона каже, ну а ти як руса туриста. Як з брилянтової руки. А що він, з чемоданом був чи що? Та він теж щось, ні, в нього щось запитала, він каже, руса туриста Пабліко Морале. Це в нього запитали, чи він говорить там на якійсь мові. Правильно. От. Ну, тільки вийшли з цього, з готелю, і зразу я почав знімати трохи вуличку, і люди почали махати ручками, такі привітні місцеві жителі. Побачимо, якими вони будуть далі. Ще хотів сказати, що поки ми це йшли, шукали наш готель, то бачили, ну, взагалі вуличку проходили, вулиці проходили навіть так. І деякі з них виглядали як свої часи, гарні часи. Було під Шулявським мостом. Дуже багато там капці якісь продають, ще щось продають. Таке прям. Прям на вулиці, на тротуарі. Якось вийшли, пройшлися трошки вуличками. Бо ми йшли в готель одною дорогою. А зараз до закладу йдемо іншою дорогою. Якось тут так все прикольно. Колоритненько. Всі зазивають по вечері до них. Кажуть, домашнє вино, заходьте. Значить, є тут місцеве вино, називається Ріцина. Але тут, в цьому закладі, мала матіна. Як офіціант сказав, щось, якийсь різновид сухого вина. Ну, попробуємо. Я за кадром. Cheers. Cheers. Сухе вино з якимсь присмаком, але не скажу яким. Але сухе, просто сухе вино. Ну, на перше відчуття таке, типу, якийсь копченість якийсь з'являється, коли ти тільки п'єш його, але потім воно все пропадає. Ну, таке специфічне. Скажу, 4 євро. Коштує 4 євро півлітра. Ну, розкажи, що ми замовили. Значить, в мене дорада з квасолею. Я не знала про квасолю. Це греческий салат з куском фети. І це зібас. Все на грилі. Смачного, не? Значить, заплатили ми всього 32,50 за те все, що ви бачили на столі. Дві риби, хлібушок, грецький салат, велика порція і ще... вино. Ріцин? Так. Да. І ще нам подарунок принести 4 скибочки, ну, кусочки кавуна. Кавуна в кінці, так. Все було дуже класно. Як бонус. Дуже, дуже смачно. Ну, там різні суми були прописані в цьому чеку, незрозуміло, там багато всього було. Я вже не став вчитуватися, бо там однакові позиції були прописані, а ціна різна. Ну, однаково, там просто все грецьке написано. І посилання на цей заклад ми лишимо в описі. А ще знаєте що? Тут дуже цікаві таксисти. Тільки що виїжджав таксист, він такий показує мені пістолетик. Типу. Ну я йому теж покажу пістолетик, а він зупинився і чекає. І потім махає мені, що каже, їдеш? А я йому кажу, ні. А він мені пістолетик знову показує. І каже, типу, сідай. Смішні. 7.40 на вулиці. Я вже думав, всі вулиці киплять життям. І тут вже багато людей продають різні товари. А тут тільки мусор вивозять ось, який пахне не очі. А ще тут багато котиків. Дуже багато. Лежать, бігають, під машини стрибають. Але їх підгодовують тут. Цікаво. Ось це дерево. Це просто так на вулиці ростуть мандаринки собі.
Ну, перше, що буде кидатися в очі після того, як ви вийдете з аеропорту, це буде те, що тут дуже мало дерев, таких якихось величеньких дерев, якісь кущики. Просто пустиня. От, а друге, це те, що дорожній рух тут якийсь відсутній. Специфічний. Я правила дорожнього руху відсутній. Мабуть, недаром я сказав, що відчуваєш себе як трохи наче в Азії. От, але поки що тут люди якось, 70% людей не включають, як це сказати? Повороти. Повороти. Геть. Тобто він їде собі, повертає і все. Зараз ми шукаємо, що поїсти, тому що ми знайшли заклад вчора ввечері. Прийшли до нього, було написано, що він з 7 працює, вже 8, а він все ще зачинений. Ну, а після підемо он там десь Акрополіс мав би виглядати. Так, да, я спробую. Ну, вже, мабуть, ми вже замовили, вже заплатили наступного разу. Зайшли в магазинчик, взяли трошки булочок. Зараз беремо каву. Десь тут столик є. Присядемо. Вона сказала, тут сидіти не можна, але ми присядемо, перекусимо і будемо йти. І дуже тяжко розпізнати грецько-англійську. Це просто мені з англійської тяжко. П'єм. П'ємо. З молоком, так? Да? Не впевнені були, чи буде з молоком, чи ні, тому що в них було написано капучино. Капучино завжди з молоком. Капучино дабл. А що тоді капучино лате? А лате більше молока? Не. Капучино як лате більше молока. А ще мені дуже популярно капучино Фредо. Да? Капучино Фредо. Але ми ще спробуємо пізніше. Це холодне капучино. Да, треба було його брати, але ми вже замовили. Ще є така штука, подібна на пахлаву з вигляду. Грецька тема. Пахлава медова. А типу того. Ну тут меду не пожаліли. Я вам чесно скажу. Відчуття, що на такий кусочок сантиметр, чи скільки там? 2 сантиметри на 2 сантиметри вклали мілілітрів 100 меду. От таке відчуття. Тобто слоєне тісто знизу зверху. Можливо, всередині теж тяжко розгледіти, бо воно все таке пропитане і все зливається майже. Якісь перетерті горіхи. Тобто ти їси воно солодке і щось хрумтить в роті. Ну таке, міленьке все. І прилипає все потім до зубів. Ну і все. Смачне. Ну що, солодке? Ужас. Ну. Наче відор цукору в рота налили. Я говорив за мед. Ужас. Що не пожаліли меду. Це реально той десерт, куди не пожаліли інгредієнтів. Ну, значить, на рахунок грецьких сандалів, греки вірять, що це подарунок богів грекам, сандалі, для того, а для чого я так і не зрозумів. Ну, мабуть, для того, щоб вони ходили взагалі. Тобто, перше взуття греки, це, мабуть, були сандалі. Але це не точно. Але це подарунок богів, це точно. Сам питав у богів. От. І вони також, ну, якби вірять, думають, що найкращі сандалі можна купити тільки в Греції і тільки у цих людей, які їх роблять. Вони, типу, мають якийсь там секрет, і вони по якомусь там специфічному принципу їх роблять, бо ці сандалі роблять з овечих чи бараніх шкур. От, ну, шкіряні. То що, їх там куплять? Думаю, що тільки купили сандалі мені. Тобі можна. В день або ввечері на сходах сидять, п'ють, гуляють, заклади виходять, і саме атмосферка на сходах тусить. Анафілетика називається. А ми сюди, можливо, ввечері прийдемо. Я б не сказав би, що тут прям багато туристів взагалі, ну, за вчорашній день. Але просто людей багатенько і двіжняк якийсь, ну, постійно якийсь рух чи ще щось.
От зараз 8 година ранку, людей немає і якось якісь особливі місця. Відчуття? Відчуття і місця мають значення якось по-іншому трошки. Я надіюсь, звук буде нормальний, але трошки гірший, однозначно, тому що нас попросили зняти мікрофон. Пояснили це тим, що так як в нас немає дозволу на комерційну зйомку, то вони якби забирають такі девайси, мікрофон, і потім при виході я маю попросити і мають нам його віддати. Тому відео в Акрополісі будуть без мікрофону. Прочитав таку інформацію на рахунок Парфенона, да? Храму Афіни. Парфенон, храм Афіни. Тут ось стоїть. Що багато туристів збирають мрамор, з якого він побудований, і забирають його собі на пам'ять. Типу як сувеніри. Як сувеніри, так. І працівники цього місця отримали завдання вночі розкидувати інший мрамор, подібний, для того, щоб туристи забирали і таким чином не руйнували спадщину. Ну все, ми вийшли, забрали наш мікрофон назад. Дядько подякував, що за кооперацію. От. І сказав, що... Ні, він нічого вже не казав, да? Це я хотів сказати. Що якби ми зібрали камеру всередині з мікрофоном, то можливо б ми б її і використовували, але... Ні, там ці надзирателі нічого не дають. Там дуже багато тих надзирателів, які ходять, і можливо б... Хоча б вони подумали, що ці нас пропустили, типа, і значить, у нас якийсь дозвіл є на комерційну зйомку, можливо, вони його попросили, коротше. Коротше, на вході такі мікрофони, які кріпляться зверху на камеру, забирають. Ну, хоч камеру не забирають, і можна не знімати прикольних відео. Саме місце пропітане історією, і не уявляєш, як ці будівлі всі були побудовані в 5 столітті до нашої ери, як вони це складали, привозили, цей мрамор доставляли, нагору піднімали. Вау! Да. Згори відкривається прикольний вид на всі Афіни. Все дуже прикольно так видно. Видно храм Зевса, видно Олімпійський стадіон. Зараз ми туди йдемо і розкажемо трошки про Олімпійський стадіон. І що ще? Ну, взагалі Афіни дуже здорове місто таке. Ну, принаймні, зверху воно виглядає дуже здоровим.
І Google теж так само, як нас, в Мілані обманював. В Мілані він нам показував йти 10 хвилин, а ми йшли 50 хвилин. І так само тут показує йти там 8 хвилин, а ми вчора йшли довше. Да, десь 15, а то й 20 хвилин топали. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, типу, швидкість трохи руху не врахована. Типу, люди повільніше йдуть, ніж середня швидкість руху людини. Але взагалі там на горі дуже класно. Єдине, що ці надзирателі, спостерігачі все контролять. Ну, вони наче вічливі, але чуть що, вони зразу ставні на той камінець, вони до тебе підбігають. Су, злазь! Тримайте дистанцію. Сім'я каже, а їх там 6 людей було. Каже, ми сім'я. Воно так дивиться, типу, ну і що, типу, тримайте дистанцію. Каже, ми в одній машині, в одній квартирі живемо. Каже, типа, одні ну правила. Ладно. Ну, таке. В них правила. А ще хотів додати, що грецький алфавіт, ну, на перший погляд, ну, зрозуміло, він грецький, да? Але з точки зору людини, яка не знає грецького алфавіту, вона подібна на такий симбіоз латинського, кирилиці та грецького. От, наприклад, слово «таверна». Всі букви кирилицького алфавіту і «Н» англійського. Латинського, так. От як тут. «Таверна». Тому, да, буква «Ри» так само є. Українська. Це буде та сама буква «Ри» грецької. От, а ще фізичні букви всякі мю, пі, омега також використовуються при написі. Зайшли в заклад, називається Flat White. Посилання також лишимо в описі. Зайшли попити капучино Фреду, тому що дуже жарко. І Оля каже, я тепер розумію, чому вони додають цукор туди. Ну, я поки не розумію, про що йде мова. Ого! Оце воно міцне. Це ми взяли капучино Фредо. Да, я маю на увазі, що це не Flat White навіть, а капучино. Воно таке ядрене. Жесть. Прийшли до стадіону, який був побудований в 1896 році, і тут провели перші Олімпійські ігри. І тому під час кожних Олімпійських ігор першими, хто проходять, це проходять греки, а останні проходять країна, де, яка приймає Олімпійські ігри. І в той час, коли Греція приймала Олімпійські ігри у себе ще пізніше, після цього, то для того, щоб не порушувати цю традицію, виходила команда, перша людина, та що представляла Грецію, а в кінці вся інша частина команди. І весь стадіон побудований з мрамора, який роблять наче на островах Греції. І ми завтра туди поїдемо. Ми побачили цей стадіон, коли були он там на горі. Он там десь на горі ми були, побачили цей стадіон. А 5 євро вхід, мабуть. Ага. Ну я не впевнений, що там робить. Це так зайшов. Ну, типа, аудіогід взяти, так послухати. Подивився і пішов. Ну, ми подивилися так, дуже гарно, пішли далі. Біля цього Олімпійського стадіону є парк такий величенький, де можна трошки погуляти і сховатися від сонця. Але така жара, що тут навіть... Найкраще в номері сховатися під кондьором. Від сонця. А ось диви, що я знайшов. А звуки в цьому парку, як наче ви знаходитеся десь в тропічному лісі в якомусь. Якісь такі цікаві пташечки скригочуть. Oh.
Ну і на площі Синтагма, де ви могли бачити цих гвардійців, які здають зміну. Тут така, сказати, да, це центральна вуличка, де багато магазинів, багато, не знаю, можливо, туристів, можливо, місцевих. І тут так зразу відчувається туристичний район, де можна багато чого купити, придбати, всякі сувеніри і тому подібне, і так далі. Да. І тому ми купили листівочку з Афін і хочемо розіграти між вами. Тому пишіть в коментарях, просто пишіть коментар і між кимось з вами, комусь з вас ми відправимо листівку. Так. Ну, для того, щоб прийняти участь, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, залишайте коментар, і ми розіграємо листівочку, відправимо її до вас. Додому. Так. Значить, зайшли ми тут в заклад, де ми снідали, взяли з собою морозиво. Жіночка сказала, що в неї є якісь знайомі з Словакії, каже «дякую». Угу. Мені здалося, вона наче «дякую» сказала, наче українською. А в принципі «дякую» і «дякую» не дуже відрізняється, тому приємно. У цього молодика сьогодні день народження. Він вчора купив собі лотерейку і будемо... Як, узнавати його удачу чи як? Ну да. То значить є дві штучки. Перша це, що я можу виграти, якщо я зітру це, тут якийсь приз написаний, а тут треба зібрати три однакових штучки. А тут я можу виграти, типу, чи я буду приймати участь в суперпризі на 1 мільйон. Ладно, я це купив вчора і зберігав до сьогодні. Ну ладно, наступного разу, можливо, удача буде ліпша. Значить, сьогодні у нас знову грецький салат, цукіні, боли з греческим йогуртом і якісь місцеві напої, гадость. Ну, в общем, типа лимонадика там, чи фанти, місцеве. Будемо пробувати. Хлібушок приносять теж безкоштовно, ну, до салату. Значить, грецький салат, як би так, щоб мені влізти. Грецький салат коштує 4,50 в цьому закладі, а ці цукіні боли 4 євро. Ну і хліб, походу, має входити в ціну. Їжа. У нас гастротур. Тут було дешево. Відносно. Відносно, так. Якщо вчора грецький салат був 6,50, то сьогодні 4. Але це така взагалі для місцевих, власник навіть не говорить англійською, у нього, ну це син чи не знаю, чи робітник, то він, ну хлопець молодий, то він говорить. І вона так на вигляд, геть не презентабельно виглядає заклад цей. Але, ну смачненько, поїли, жирновато було, олії усюди вони не пожаліли. Що ти чого дивишся? Кривлюсь, бо так. І все, йдемо далі. Те, що ми помітили, факт. Який? Черешню продають по євро 50, 2 євро максимум за кілограм. А в той час, як в Празі, вона 10 коштує. Знаєш, для того, щоб піднятися нагору, вам потрібен... Ну, можете піднятися ножками, це безкоштовно. А для того, щоб піднятися на фунікулярі... 15 євро, туди назад. Так, на двох. Наші ножки устали, того ми їдемо. В масках дихати нема чим. Ми халтуримо трохи. Ну, піднявся ми на саму гору. Тут на горі якийсь ресторан знаходиться, ціни ми не дивилися, бо ми внизу купили водичку. От. І ось така от красота тут. Видно все місто. Панорама. Обійшов. 360. 420. Скільки там ще?
тут на горі знаходиться ось така біла церквуха. Якщо вдруг захочете зайти, можете зайти. А ми спустимося в бар, посидимо поки. Бо до заходу сонця ще далеченько, а ми вже піднялися нагору, тому потрібно десь час витратити.